скільки будинків ти побудував? 5. А порахуй, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5. Покажи будинок, в якому 5 поверхів. Якого він кольору? Зелений. Тимур, покажи будиночок, в якому 3 поверхи. Скільки поверхів у будинка, який стоїть між двоповерховим та чотириповерховими будинками? Карінка, скільки поверхів? Порахуй по порядку будинки. Котрий по порядку жовтий будинок? Другий. Котрий по порядку зелений будинок? Третій. Котрий по порядку будинок, що стоїть між третім і п'ятими будинками? Четвертий. Ілан, покажи найнижчий будиночок. Котрий він по порядку? Перший. Підік, покажи найвищий будиночок. Котрий він по порядку? Нічка, коли в тебе день народження? Влітку. Льончик, коли в тебе день народження? Весною. В яку пору року найбільше день народження, Давид? Осінь. А як ти здогадався? Тому що ми всі.